В Україні переводити час на одну годину вперед почали влітку 1981 року з рештою СРСР. З того часу виникало чимало дискусій з приводу доцільності переведення годинників. А в жовтні 2011 року Верховна Рада України навіть ухвалила рішення залишити літній час постійним. Проте через критику це рішення довелося скасувати. Знову про бажання відмовитись від переведення годинників заговорили у 2017 році. Та й досі ми живемо за літнім і зимовим часом. Люди кажуть, що не хотіли б два рази на рік переводити годинники. Мені здається, що краще б залишився літній час. Так важко перестраюватися. Я думаю, що не треба такого. То лишнє. Хай би так і оставили вже цей зимовий час, щоб він був постійно в нас. Уже не переходили на літній, не міняли. Для старших людей це дуже добре буде. Пояснюють таке ставлення тим, що доводиться деякий час звикати жити за новим часом, а у деяких містян погіршується самопочуття. Бо я тренер, і дітям вечором важко ходити на тренування. Ну, складніше. То я сказав би, що не дуже впливає на самопочуття, а так просто, що перестраюється. Я, наприклад, слава Богу, нічого не відчуваю. Але я знаю, що моя мама завжди скаржиться, коли оце от... Їй 80 років, вона вже це відчуває. Та я відчуваю, бо моя на серце хвора, то знаєте, я відчуваю на собі такий переломний період. Лікарі також відзначають, попри те, що в нас з'явиться додаткова година для сну, це не завжди добре позначається на здоров'ї. Адже до нового режиму деяким людям важко звикнути. Більш гостро часові зміни відчувають люди з різного роду захворюваннями. Здебільшого цей перехідний період триває десь від 7 до 2 тижнів. Найчастіше, в принципі, і це сприйняття цього перехідного періоду є чисто індивідуально. Особливо на то реагують люди, у котрих є проблеми лабільна нервова система, у кого хто схильний до депресії, хто схильний до астеноневротичних якихось проявів, люди з проблемами серцево-судинної системи, ті ж самі гіпертоніки, гіпотоніки, хто має аритмії, також дуже можуть реагувати на ці зміни часу люди, у котрих хронічні хвороби, котрі загострюються восени. Експерти кажуть, що перехід на зимовий час люди переносять легше, ніж на літній. Але організм людини все одно повинен звикнути до нового режиму. Якщо дотримуватися простих правил, дискомфорт від переведення стрілок годинника на зимовий час буде мінімальним. По-перше, не стресувати. Не дотримуватися режиму відпочинку, не перенавантажувати себе фізично, сприймати все позитивно, слухати позитивні новини, спілкуватися з приємними людьми, читати гарні книжки, дивитися фільми з гарним кінцем, радувати себе кольоровим одягом, вживати сонячні фрукти, оранжеві, апельсини, лимони, хурму і робити все те, що вам приносить задоволення. Тож дотримуйтеся порад лікаря і не забудьте у ніч 27 на 28 жовтня, 4-й годині ранку, перевести стрілки годинників на годину назад.